про спільну діяльність, який укладений між Тернопількомуненерго Тернопільської міської ради та товариство з обмеженою відповідальністю Теплокомуненерго. Про спільну діяльність слід визнати недійсним. Дякую. Чи є питання до представника позивача? У мене є. Будь ласка. Статтею 203 Цивільного кодексу передбачено умови, які є необхідними для виконання чинності правочину. І статтею 215 визначено підстави, за яких може бути визнано правочин недійсним. Я би хотіла, щоб ви уточнили конкретно по статті 203, який пункт нами був недотриманий при укладенні правочину, що є підставою для визнання його недійсності. І відповідно стаття 215 також, який пункт нами недотриманий при укладенні договору. І є підстави для визнання договору недійсним. Ну, по-перше, значить, якщо ви уважно читали позивну заяву. Я читала уважно, просто чітко назвіть пункт такий, то статті такої, то більше мене не цікаво. Ми вважаємо, що цей договір, значить, він не забезпечує належного існування, вірніше, належної роботи цих котелень. Які... Будь ласка, ще раз уточнюю своє питання. Пункт, який нами порушений при укладенні цього договору, і пункт, який є підставою для визнання договору недійсним. В принципі, я вважаю, що таких пунктів дійсно я не бачу, щоб він суперечив. Єдине, що сам цей договір суперечить вже тим наслідкам, які цим договором будуть визначатися в подальшому ця робота котельні. Тобто я вже послався і на висновки відповідні, і на приписи. Тобто договір, так, укладений, але цей договір суперечить тим будівельним нормам, які визначають роботу. Тому що в вашому договорі зазначено, що цей договір, робота і діяльність котелень має відповідати нормам ДБН. Ті ДБН, згідно цих висновків, вони не дотримані. Вони абсолютно розбалансовані. Мені зрозуміло. Ми вважаємо, що завдяки договору спільної діяльності проводиться корупційна схема і підприємство заганяється в борги. За даними, які вказано на сайтах прозоро і чесно, протягом 2 років 15 мільйонів з міського бюджету було витрачено на те, щоб підготувати проєктну документацію, здійснити проєктні роботи і встановити обладнання, яке встановлене з дотриманням всіх існуючих містобудівних і екологічних норм. Тобто ми, тернополяни, без нашої згоди з кількістю усіх 10 чоловік отримали котельні на торфі за наші гроші без можливості оскарження в суді. Я вважаю, що недотримання гласності при цьому процесі є порушенням Орхуської конвенції, яка ратифікована Україною, і має забезпечуватися її дотримання. Саме тому я вимагаю розірвання договору спільної діяльності, вважаю його як таким, що спрачено для саме громади. Дякую. Є запитання для позивача? Є. Так, скажіть, будь ласка, чи долучені документи, які підтверджують витрати цих коштів до матеріалів справи? Частково так. Які саме? В договорі спільної діяльності прописані цифри, в яких саме сумах кожен КП і ПП має витрачати гроші. Має витрачати, але чи витрачені ці гроші? Ви стверджуєте, що витрачені? На проєктну, так, і це пройшло через продукт. Ці докази не долучені до матеріалів справи. Договір спільної діяльності долучений, там все вказано. Але цей додаток не означає, що ці кошти були використані. Оскільки проєктна документація здійснена, гроші на неї витрачені. Ви не погодитеся з тим? Я не зрозуміла відповідь вашу. Дякую. Відповідно до всіх наших заперечень, які викладені в відзиві на позовну заяву, ми вважаємо, що вимоги позивача є необґрунтованими і такими, що не відповідають чинному законодавству та суперечить фактичним обставинам справи. Зокрема, відповідно до норм, я не буду повністю цитувати всі статті як Господарського, так і Цивільного кодексу, на них посилання є чітко зроблені в відзиві на позовну заяву. Лише коротко скажу, що
сторони є вільними в при укладенні договорів і при укладенні господарських договорів, зокрема. Договір може укладатися на підставі вільного волевиявлення, коли сторони мають погоджувати на свій розсуд будь-які умови договору, що не суперечить законодавству. Окрім того, відповідно до статті 203 Цивільного кодексу України, чітко визначено необхідні умови для того, щоб правочин був дійсним. В той же час стаття 215 Цивільного кодексу передбачає чітко підстави, за яких може бути визнаний договір недійсним. В даному випадку не існує жодних підстав, визначених як в статті 203 Цивільного кодексу, так і в статті 215 Цивільного кодексу, які були б причиною для підставою для визнання договору про спільну діяльність, укладеною між КП «Тернопільміст» або «Комуненерго» та ТОВ «Тернопільтепло», недійсним. Окрім того, багато з аргументів, наведених в позивній заяві позивачем, вже стосуються самого виконання договору. Також нами наведено відсіль на позивну заяву підстави, за яких ми не погоджуємося з аргументами позивача, і в тому числі, які стосуються виконання цього договору. Окрім того, саме по собі, навіть якщо б було, якщо припустити, так як вважає собі позивач, що при виконанні договору нами були допущені якісь порушення, стоячи з іншої сторони, це не є підставою для визнання самого договору недійсним. Окрім того, всі порушення, на які посилається позивач в обґрунтування як підстав для визнання договору недійсним, зокрема про те, що були внесені приписи екологічною інспекцією щодо непроведення екологічної експертизи, вони також спростовані матеріалами справи, зокрема нами було долучено висновок екологічної експертизи, тобто ці всі порушення були усунені і знову ж таки вони не стосуються самого предмету договору, самого договору і не є підставою для визнання цього договору недійсним. Вони є, ми звичайно не погоджувалися, ми оспорювали, у нас є також своя позиція з цього приводу. Але навіть якщо ми вважаємо, що це порушення було допущено, знову ж таки воно стосується виконання самого договору і воно не є підставою для визнання договору недійсним. За таких обставин ми вважаємо, що не існують ті підстави, які є підставою для визнання договору недійсним. І просимо в задоволенні позовних вимог відмовити, враховуючи плюс всі ті обставини, які нами наведені в відповідь на позовну заяву. Дякую. Є запитання до постановки? Відповідача. Прошу, постановка. Попри задоволення позовних вимог запереджуємо, вважаємо їх безпідставними та необґрунтованими. Наша позиція викладена у відзиві на позовну заяву, а також у додаткових пояснень, які долучені до матеріалів справи, і з якими як позивач, так і відповідач мали можливість ознайомитися. Частково десь нашу спільну позицію процесуальних співучастків вже висловив один із відповідачів, доповню десь частково те, що було вже сказано. Дійсно, дуже влучним було запитання представника комунального підприємства про те, яке саме порушення відповідної статті Цивільного кодексу може бути підставою для визнання договору недійсним. І десь взагалі, от слухаючи позивача, в мене склалося таке враження, що позивач десь, можливо, не до кінця сам розуміє предмет спору. Предметом спору зараз не є дотримання державних будівельних норм і предметом дослідження у справі. Предметом спору не є дотримання екологічного законодавства. Предметом спору, зрештою, не є розірвання договору, про яке згадував сам позивач, не його представник. Предметом спору є визнання договору недійсним, яке має чіткий перелік підстав, з яких може бути застосовано. Ці підстави передбачені статтями, які, зокрема, номери яких зазначав представник комунального підприємства, зокрема, зміст правочину не може суперечити ЦК України, іншим актам цивільного законодавства, інтересам держави і суспільства та моральним засадам. Особа, яка вчиняє правочин, повинна мати необхідний обсяг цивільної дієздатності, волевиявлення учасника має бути вільним і відповідати його внутрішній волі, правочин має бути спрямований на реальне настання правових наслідків, які ним обмовлені, і правочин, який вчиняється батьками чи усиновлювачами, не може суперечити правам та інтересам малолітніх, неповнолітніх чи непрацездатних дітей. Цей перелік є виключним. Хоча б один із цих пунктів, суперечність одному із цих пунктів повинна бути доведена для того, аби договір міг бути визнаний саме недійсним.
Положення зазначення цивільного кодексу конкретизуються у постанові Пленуму Вищого господарського суду України номер 11 29 травня 2013 року про деякі питання визнання правочинів господарських договорів недійсними. Наведу окремі положення із цієї постанови, які мають стосунок до справи, яка розглядається. Пункт 2.1 постанови передбачає, що суд повинен встановити наявність фактичних обставин, з якими закон пов'язує визнання господарських договорів недійсними, і ці обставини суд, наявність цих обставин суд повинен встановити на момент вчинення правочину та настання відповідних наслідків. Пункт 2.2 передбачає, що невиконання або неналежне виконання правочину не тягне за собою правових наслідків у вигляді визнання правочину недійсним. З цього правила є виняток, проте цей виняток стосується виключно договорів купівлі-продажу, укладених в рамках приватизації. Тобто, усі от аргументи щодо державних будівельних норм, екологічного законодавства, думки громадськості стосуються виконання і, як варіант, за умови їх доведеності десь в процесі іншого судочинства або іншої справи, можуть бути підставою для певних правових наслідків. Однак, точно не для визнання договору недійсним. Пункт 2 і 3 цієї постанови передбачає, що для визнання договору недійсним суперечити законодавству повинне не виконання договору, а саме зміст цього договору, знову ж таки. Окрім того, підпункт 2.5.1 цієї ж постанови передбачає, що визнання господарського договору недійсним є наслідком його вчинення з порушенням закону, а не заходом відповідальності сторін. Бо десь з цієї позиції, власне, виходить і позива, що щось там десь зроблено не так, є висновок експерта і так далі, сторони погані, відповідно, договір потрібно визнати недійсним. Таке не може бути. Тобто, сторони погані. Дуже юридично. Якраз відповідає нормам. Тобто позивачем, як у документах, які були долучені до матеріалів справи, так десь і наразі в судовому засіданні, не наведено жодних підстав, які за умови наявності яких правочин в принципі може бути визнано недійсним. Практично всі аргументи позивача стосуються виконання правочину. Якщо аналізувати саму позивну заяву, позивач десь апелює до того, що окремі моменти у правочині, на його думку, прописані недостатньо деталізовано або ж недостатньо чітко. Разом з тим, істотні умови договору у правочині наявні, і, як апелював мій процесуальний співучасник, виходячи зі свободи договору, сторони праві самі визначати той обсяг прав, обов'язків, правового статусу взаємного, який вони прописують у договорі. Тобто, дотримання усіх істотних умов договору про спільну діяльність, дотримання форми договору нами здійснено. В силу цього, окремі докази зараз не аналізуватиму, десь позивач пропонував робити це першим, тоді вже співвідносно із ним. Виходячи з цього вище наведеного, вважаю, що жодних підстав для визнання договору недійсним немає, оскільки практично вся аргументація, яку ми почули, стосується виключно виконання договору. У мене буде запитання з вашого дозволу. Скажіть, будь ласка, от ті котельні, які мають бути переобладнані, вони вже переобладнані. Скажіть, будь ласка, влаштування котельних агрегатів якої потужності встановлюється, якщо можете сказати? Не можу сказати, тому що не знаю. От, можливо, я вам скажу, що ця потужність від 2 мегаватт до 3,5 мегаватт. Так, хотів би зазначити, що потужність у цього котла агрегата 3,5 мегаватта, який працює на торфі, значить, він віднесений до третьої категорії складності і становить підвищену екологічну небезпеку. Так от, я хотів би вас запитати, згідно закону України про регулювання містобудівної діяльності, стаття 31, частина 1, абзац 3, в ньому зазначено, що до проектної документації на будівництво об'єктів, що становлять підвищену екологічну небезпеку, а також об'єктів, які підлягають оцінці впливу на навколишнє середовище, додаються результати оцінки впливу на стан навколишнього природного середовища. І плюс громадські обговорення. Так от, я хотів би запитати, чи були враховані... До чого вони додаються? До чого саме? До проєктної документації на реконструкцію, так? Додаються результати оцінки, тобто до проєктної документації. От була проєктна документація. Скажіть, будь ласка, чи в цій проєктній документації
знаходились результати впливу на стан навколишнього середовища природного. Це матеріали оцінки та звіти про оцінку, а також громадські обговорення. Скажіть, будь ласка, чи були громадські обговорення і чи були оці результати оцінки впливу на навколишнє середовище? Тому що це є складова, розумієте, проєктної документації, на підставі якої, значить, в подальшому проводилось експлуатування і зараз проводиться цих хотел. І вас запитав. Запитання безпосередньо не стосується предмету спору, поясню чому. Я спеціально уточнювала, до чого саме додаються ці матеріали оцінки впливів і так далі. Додаються вони до проєктної документації, а не до договору про спільну діяльність. Якщо проблема полягає питання у тому, що ми не додержуємо, допустимо, на вашу думку, вимог закону про містобудівну діяльність, якщо ми не додержуємо якихось державних будівельних норм щодо проєктної документації, це не є підставою для визнання договору недійсним, і це не є предметом розгляду в цій справі. Тобто для укладення договору наявність цих документів не є необхідною. Для дійсності договору наявність цих документів не є необхідною. Можна а чи є вона необхідною для експлуатації безпосередньо котелень, не є предметом розгляду в цій справі. Можна запитання до відповідача? Ви зауважуєте, що для того, щоб договір функціонував, документація, а саме громадське обговорення і ОВНС не є необхідною. Але це неправда, оскільки в договорі чітко прописано, тому додатку один до договору, яка сторона сам бере зобов'язання по підготовці проектної документації, скільки це коштує. Отже, договір має за основу розробку проектної документації. Ви завідомо кажете неправдиві дані для суду. Тому, будь ласка, проаналізуйте договір, а тоді якісь говоріть анонси або якісь свої заперечення. Відповідаю на запитання. Завідомо неправдивої відомості суду не сказали, що жодної пояснення. Так, договір дійсно включає в себе різні речі, про які ви говорили. Але, по-перше, я цитувала вже, в принципі, мені доведеться повторитися, що всі ці нюанси стосуються самого виконання договору. Факт укладення договору і факт виконання договору – це є різні юридичні факти. І я вже цитувала положення відповідної постанови пленуму, що невиконання або неналежне виконання правочину, до якого ви намагаєтесь апелювати, не тягне за собою правових наслідків у вигляді визнання правочину недійсним. Я ще не завершила. Знову ж таки, пункт 2.3, який я вже також цитувала, передбачає, що для визнання договору недійсним суперечити законодавству повинен саме зміст такого правочину, а не його виконання. Тобто ви вважаєте, що виконання проєктної документації, а саме невірних підготовлених документів, на які йдуть гроші з комунального бюджету, не є підставою для визнання договору недійсним, так. Але в договорі чітко прописано, що зобов'язуються робити сторони і за яких умов договір може функціонувати. Договір функціонує виключно лише, коли дотримані всі вимоги до проєктної документації. Оскільки проєктна документація, на яку пішли гроші з такого бюджету, проведена неякісно, за це оплачені комунальні гроші і всі відповідні документи, згідно експертизи, наданої суду, проведені до судового розслідування, підтверджено, що громадські обговорення, тільки 10 чоловік, не є такими, які дотримані всіх умов відповідного законодавства, гроші списані з бюджету не правомірно. І оскільки документи, які передбачені для того, щоб договір був чинний, підготовлений належним чином, договір не може бути чинним і має бути скасованим як такий, що не дотримався відповідної документації. У мене ще буде запитання. Репліка у відповідь. Дуже я таки бачу, не знаю, розбіжності в термінах. Я тут почула функціонування договору, чинність договору. Предметом спору є визнання договору недійсним. Визнання договору недійсним має чіткі підстави. Жодна із цих підстав не доведена. Дуже якось в мене просто складається враження, що позивач в предметі спору не дуже орієнтується, хоча й позивач. Добре, що ви орієнтуєте. Добре, що ми в Тернополі живемо. Дозвольте ваше честь. Скажіть, будь ласка, відповідно до пункту 3.1.1 договору визначено спільними зусиллями сторін забудувати та ввести в експлуатацію передбаченими нормативними актами порядку теплогенеруючі установки, призначені для виробництва теплової енергії з використанням альтернативних видів палива, заміщення природного газу з використанням існуючих джерел теплової енергії. От я хотів вас запитати, якщо передбачено договором спільними зусиллями збудувати та ввести в експлуатацію, як ви вважаєте,
під час будівництва і введення в експлуатацію мають бути дотримані будівельні норми чи не мають? Відповідаю на ваше запитання. Як ви ж і цитували положення договору, там передбачено не просто збудувати і ввести в експлуатацію будь-якими методами, а передбачено чітко, що збудувати та ввести в експлуатацію в передбаченому нормативно-правовими актами порядку. Ви апелюєте до того, що цей порядок не був дотриманий. Проте дотримання вже цього порядку стосується виконання самого договору. Натомість саме положення передбачає, що дії, пов'язані там з реконструкцією котелень, переобладнанням і так далі, здійснюються виключно у передбаченому нормативно-правовими актами порядку. І я не буду цитувати утретє те, що я вже заявляла тут два рази, що порушення, допущені як варіант при виконанні договору, не можуть бути підставою для визнання його недійсним. Скажіть, будь ласка, ви погоджуєтеся з тим, що умовою виконання договору має бути якісно підготовлена проєктна документація, яка додається до договору, чи ні? Це не є умовою дійсності договору, а предметом спору є саме дійсність договору. Тобто, якщо до договору додаються документи, які є завідомо неправдивими, ви вважаєте, що це не є підстава розвивання договору? На момент укладення договору цих документів не існувало, тому вони до договору не додавалися. Громадські слухання були чинними, починаючи до моменту укладення договору? Громадські слухання не стосувалися теми укладення договору. По-друге, закон не ставить укладення договору в залежність від громадських слухань. Укладення договору ставиться в залежності від волевиявлення його сторін. Оскільки одним з сторін є комунальне підприємство, має бути врахована думка громадськості. Оскільки думка громадськості не була врахована, це чіткою. На що ви посилаєтесь? Про те, що на громадські слухання підготовлені КП та напівстату комуненерго в кількості тисяч. Не та маю на увазі. Ви сказали, що для того, щоб укласти договір, комунальне підприємство має порадитись з громадськістю. Де це передбачено? Це передбачено в Пуській комунальні, це є карта вклону України. Про те, що для укладення договору. Для укладення договору з використанням комунального майна має бути врахована думка. Орська конвенція не стосується комунального майна. Вона стосується володіння громади до об'єктів, які мають бути, які можуть мати вплив на здоров'я, екологічні наслідки, безпеку життєдіяльності громади. Хіба ні? Мені здається, що ви говорите трохи про іншу річ. Ви говорите, напевно, про висновку екологічної експертизи. Ви готові говорити, напевно, про рішення, прийняті органами державної влади. Спільної діяльності всіх елементів, які можуть мати вплив на здоров'я та навколя. Для укладення договору громадське обговорення не є передумовою. Передумовою громадського обговорення є для одержання в минулому висновків державної екологічної експертизи, зараз трохи по-іншому, по новому законодавству і так далі. Немає більше питань.